21 червня – свято справжніх відчайдухів, Всесвітній день скейтбордингу. Скейтбординг – видовищний екстремальний вид спорту, який представляє собою катання на роликовій дошці з подоланням перешкод і виконанням складних фігур. І з кінця ХХ століття він перетворився на цілу субкультуру, яка жервіс і є у Дніпрі. 19 червня у нас пройшов перший етап всеукраїнського кубку із катання на дошці. Змагатися в майстерності карколомних трюків у Дніпрі є кому, хоча і нема де. Щоразу доводиться шукати безпечного і достатньо просторого місця. Цього разу допомогти зголосився торгівельний центр. На кілька годин віддав частину парковки. Зареєструвалось доволі таке хороше кількість учасників, 50 чоловік. Приїхали як із Дніпродзержинська, Кривого Рога, з Луганська навіть парнішка є, ну, дуже більшість учасників із Дніпропетровська. Рівень показую доволі неплохий. Ну, скажімо так, що Дніпр не відстає після Києва. У нас є хлопці, які їздять на всі змагання по скейтборду в Київ, на всі найбільші крупні змагання і доволі таки займають призові місця доволі часто. Ну, як порівнювати? Якщо на рівні України, то достойно, хороше. І в Європі, в Штатах, це, звісно, зовсім окрема, навіть не субкультура, це вже дуже серйозний вид спорту, в которые вливаются финансы, в которых очень серьезные спонсоры, и на этом люди зарабатывают деньги очень большие. Естественно, это приводит все к очень сильному развитию. В Украине, к сожалению, ну, у нас нет как таковой поддержки для тренировок, для, ну, чтобы строить площадки, да, за которые вот мы как федерация боремся. На дніпровських змаганнях свою майстерність показали представники Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу і навіть Луганська. Зараз перерождення відбувається скейтбординга. За останні кілька років він якось пішов на спад, але зараз він знову набирає обороти. Дуже багато нових райдерів, молодих хлопців, які дадуть фору ще і старикам. Це дуже класно, є чому поучитися. В Луганську все отлично, там є хлопці, які розвиваються, катаються. І їздять і по Україні, і по странам СНГ теж катаються, розвиваються. Дніпровські учасники раді подібним заходам, хоча й розуміють, що хлопці з дошками не скрізь жадані гості. Буквально дня три назад в соцсети там виложили пост про контест. Тобто я приїхав на пам'ятник афганців, там покатався, поділив трюки там стабільно. І люди, які приходять на пам'ятник афганців, діляться на два типи. Тобто ті, які говорять, що ви молодці, там катаєтесь, там, потому что мы за это типа там воевали, а некоторые говорят, что ну как это так, это ж памятник, там надо чтить память и в общем как-то так. Но на данный момент как бы просто люди ходят, смотрят и ничего как бы замечания нам не делают. Самое главное не победа, да, а вот то, что я пообщался со многими приятными людьми, я пообщался со своим кумиром, действительно кумиром, которым я хочу стать в жизни. То есть самое главное это движ, это то есть собраться все вместе, нас принимают за каких-то анархистов, каких-то полностью аморальных людей. Что же мы делаем? Скейтеры – это те люди, которые больше всех ценят архитектуру. Больше всех. То есть кто-то видит в ступенях просто ступени, по которым можно ходить. Мы же видим там миллион трюков. Отже, в екстремальних видів спорту в Україні і Дніпрі, зокрема, є фанати і мотивація розвиватися. Проте всі учасники процесу згодні, лише їхнього ентузіазму замало. Потрібна підтримка ззовні. Активісти скейтбордингу мають навіть проект екстрим-парку в Дніпрі. Що заважає йому народитися? Дивіться в наступних випусках новин 9 каналу.